Шановні учасники нашої прес-конференції, дозвольте розпочати її і представити учасників, головних учасників. Сьогодні з вами будуть спілкуватися відомий краєзнавець, видатний музейник, можна сказати, сучасності, виконавчий директор Асоціації музейних працівників України Сергій Гальченко. Директор Роменського краєзнавчого музею філії Державного історико-культурного заповідника Посуля Оксана Голуб. Також наші партнери в нашому медіапроєкті – це фахівці високого рівня саме медіапростору, ваші колеги Світлана Махонько і Олександр Махонько, головний режисер і головний редактор української телерадіокомпанії УТР. І заступник голови Національної спілки краєзнавців України Маньковська Руслана. Зібралися ми з такого приводу, як сьогодні, 18 травня, вся світова громадськість відзначає Міжнародний день музеїв. Вже 35-й рік поспіль. І в цей день, визначення його навіть на такому міжнародному світовому рівні, є вшанування саме подвижницької праці музейних працівників у збереженні історико-культурної спадщини, підкреслення ролі музеїв в сучасному суспільстві саме у зміцненні духовних засад нашого і громадянського суспільства в Україні в тому числі. Слід зазначити, що сучасні тенденції в розвитку музейництва в світі переносять центр уваги музеїв, роботи музеїв із музейного предмету безпосередньо на суспільство. І суспільство сьогодні бажає бачити живий музей, щоб людина, прийшовши до музею через автентичну пам'ятку, як незаперечний доказ історико-культурної епохи, могла переміститись в духовний вимір цієї епохи, осягнути такі глибини віковічного матеріального і культурного надбання людства, усвідомити свою власну унікальність, самобутність національної своєї культури і, мабуть, вкотре переконатися, що без минулого майбутнього немає. Дійсно, музеї часто називають храмами історії. Але хотілося б підкреслити, музей – це дійсно храм історії, в якому минуле не розходиться з майбутнім. І відзначаючи музей як на сьогодні багатофункціональний організм, таку багатофункціональну інституцію, музей є сьогодні важливим засобом в суспільстві, яке бореться із такою духовною ентропією, процесом деформації духовних, моральних, етичних принципів, цінностей, зокрема, в нашому українському суспільстві. Сьогодні в Україні нараховується близько 500 музеїв, державних музеїв. Звичайно, якщо порівняти із країнами світу, то це невелика кількість, ми відстаємо. У Німеччині їх 3200, в Британії 2200, в Франції 1900, в Італії 1800. Але хотілося б підкреслити, що наші вітчизняні збірки нічим не поступаються саме за своїм наповненням, тому що надзвичайно багаті на історико-культурну спадщину світового і, зокрема, українського нашого минулого. Музейний фонд України нараховує сьогодні понад 12 мільйонів музейних предметів. З них всього тільки до 5%
представлені в музейних залах. І музейні заклади, музеї за рік, за статистикою, десь відвідує понад 20 мільйонів осіб. І що то теж тут якраз треба підкреслити, Україна відстає від європейських, світових, від європейських країн і країн світу. І в цьому стоїть важливе завдання і музейників, і взагалі держави, зокрема, формування традиції в Україні відвідування музеїв. Починаючи це необхідно робити і з родини, і з школи. І тому сьогодні теж спостерігається така активна тенденція розвитку музейної педагогіки. Чільне місце от, в роботі Національної спілки краєзнавців України займає музейна справа. І спілка краєзнавців цьому напрямку надає надзвичайно велике значення. У 2009 році, наприклад, вперше Національна спілка краєзнавців України започаткувала, зініціювала і провела конкурс, всеукраїнський конкурс громадських музеїв в Україні. Із 6 тисяч громадських музеїв на сьогодні в ньому взяло участь 2 тисячі музеїв, 102 були відзначені дипломами. Також опікується окремими музеями, ініціювала і унікальний музейний такий заклад на Обухівщині в Халепі, і здійснили цей проект літературний музей Івана Франка на Дніпрі. Також спілка опікується музеєм Василя Стуса на Донеччині. І так активними, активно сприяють в роботі краєзнавчої роботи в Україні, це краєзнавчі музеї. Їх в Україні нараховується 146 як важливі осередки краєзнавчої роботи на місцях. І в 2011 році Національна спілка краєзнавців України теж запровадила такий новий медіапроект «Музейні скарби України», темою якого стало таке, скажімо, тематичним гаслом, якого стало «Музей – скарбниця української культури. Погляд крізь століття». Метою даного проєкту було і є репрезентувати музейні збірки України в контексті розвитку історії музейної справи. Унікальність цього проєкту, а його, так би мовити, ще немає, ще такого проєкту не було ні в Україні, ні в країнах СНД, ні в світовій практиці. Вперше показати через музейні колекції історію розвитку музейної справи від початків музейної справи, зокрема України, від початків створення музеїв на початку 19 століття до сучасних музейних інновацій в цій галузі на сьогодні в Україні. Звичайно, показати етапи розвитку музейної справи, формування розвиток музейної мережі, формування музейних колекцій, особливості музейних колекцій всього простору, українського простору, і безперечно показати людей, які стояли і працювали на музейницькій ниві протягом всіх цих століть, розвивали музейну справу. Взагалі, історія музейної справи в Україні пройшла складний і драматичний шлях. Якщо на початку ХХ століття музеї розглядалися як науково-освітні лабораторії, то за тоталітарних часів музеї були перетворені в культпросвітні установи, стали ідеологічним засобом пропагування перемог соціалізму. І ми можемо тут зазначити, що в тоталітарні часи були репресовані, політичним репресіям були піддані багато музейних діячів, відомих захисників історико-культурної спадщини України. І постраждали самі музеї. Були вилучені цілий пласт етнографічних колекцій, художніх творів, художнього мистецтва, взагалі національно-змістовних пам'яток із нашого надбання культурного, історичного, духовного надбання нашого народу. І вже в 50-ті роки Олександр Довженко, коли відвідував Нікопольський краєзнавчий музей, відвідавши, пройшовши і оглянувши ті етикетки, в основному газетні або копії, які під інструкціями політичними, ідеологічними перетворились музеї, назвав їх нецікавознавчими музеями.
І тому, звичайно, ті суспільні деформації, які пройшло, які відбулися в історії нашої держави, вони не могли не відбитися і на музеях. Уже в незалежній, в період незалежності України, звичайно, музеї мали можливість розширити свою тематику, мали можливість активно представляти ті забуті, заборонені, викреслені сторінки з нашої історії, і можна говорити, що це дало такий імпульс розвитку, новий імпульс розвитку музеїв. Тому оці всі питання, оці всі і проблемні, і питання формування збірок, вони і будуть представлені в цьому проєкті, в якому будуть брати участь Національна спілка краєзнавців України, обласні організації Національної спілки, музеї України, а це ті потужні установи, які до створення яких долучилися відомі музеєзнавці: Біляшівський, Щербаківський, Ернст Хіляров, Яворницький, Андрій Шептицький у Львові, Свінцицький, Федоровський, Дложевський в Одесі. Тобто це ціла плеяда наших музейників, які творили, зберігали і, по суті, і в великій мірі віддавали життя, як Макаренко, от ви знаєте, за культурні і духовні цінності нашого народу. Таким чином, основне покликання даного проєкту – це дійсно показати не лише Україні, але і світу багатство нашої історико-культурної спадщини, показати її унікальність, неповторність і відкрити для суспільства музей як багатофункціональний такий організм, який спроможний і веде надзвичайно велику і виховну, і просвітницьку, і пізнавальну діяльність. І в цей день, в день Міжнародний день музеїв, ми щиро вітаємо всіх музейників, всіх подвижників цієї галузі, всіх тих, хто любить музеї, хто дійсно іде до них, як до храму історії, і побажати всім, кожному з нас такої, знаєте, національної гідності, пишатися тим, що ми мали, і зберегти на майбутнє те, що нам залишили попередні покоління. Дозвольте передати слово нашим колегам і співавторам нашого проєкту, яким так завжди складається, що проєкт є якась ідея, але конкретно його роблять певні люди. І ми дуже раді з того, що так склалося, що такі тісні, дружні стосунки нас уже багато років поєднують із дійсно професіоналами високого рівня, людьми, які небайдуже віднеслися до цієї справи, і дійсно ті всі ось зараз проходять така коротенька презентація колекції, через них навіть, через ці фільми, які вже почали знімати режисер і автор цих фільмів Світлана Махонько і Олександр Махонько, прослідковується їхня така, знаєте, громадянська позиція по відношенню до культурної спадщини. Слід зазначити, що вже розпочався дійсно перший етап цього проєкту, і підготовлені декілька фільмів, про них детальніше скаже Світлана Володимирівна, в Ромна, в Сумській області, в Івано-Франківській області. І ці фільми, доля їх, вони сьогодні презентуються в музеях, але це є підготовча робота до тої великої цілісної картини розвитку історії музейної справи в Україні. Будь ласка, пані Світлана, вам слово. В принципі, ви знаєте, воістину кажуть, що багато таємниць зберігає наша історія, і лише звернення до неї допомагає якось осягнути і збагнути її велич. В принципі, до нас про музейництво, про музейну справу, в тому числі за радянських часів, було знято багато телевізійних художніх фільмів, які підносили цю справу
справжньої духовності на високий рівень. Тому перед нами постало таке питання і завдання, як сучасними технічними засобами, художніми засобами насамперед, подати те, що, в принципі, кожен з нас може побачити, заглянувши в стіни, відвідавши стіни тієї чи іншої музейної інституції. Часто густо ми просто проходимо повз неї, якось зверхньо сприймаючи той насправді величезний духовний пласт, який роблять справжні ентузіасти музейної справи в Україні. Тому, ви знаєте, хотілося насамперед презентувати це яскраво. Я не знаю, наскільки це можна зараз в'язувати, переглядаючи ті чи інші. Зараз просто поток дуже високий, тому, можливо, трошки затримка така є. А перше, чого хотілося знайти, відшукати в стінах тієї чи іншої музейної інституції, перлину. Знаєте, в кожному музеї є перлина, яка часто густо через дуже обмежені виставкові площі лишається глядачу, відвідувачу невідомою. Тому насправді, ви знаєте, коли ми стали їздити по Україні, завдяки нашим колегам Національній спілці краєзнавців України, насправді ви самі розумієте, що навряд чи будь-кому з телевізійників зараз, не маючи такої підтримки, випала б така нагода, так? От. Ми стали відкривати, я просто кажу від себе, такі речі, які просто збагнути нереально. Розумієте? То коли ти приїжджаєш до Івано-Франківського краєзнавчого музею і бачиш ту виставку «Врятовані скарби», які зараз вони презентують, ти розумієш, що це була інституція, яка в силу тих чи інших причин певний час за радянських часів просто мала презентувати дуже заідеологізовану якусь історію свого краю. А зараз, в силу того, що у них є своя реставраційна майстерня, справжня реставраційна майстерня, ми знаємо, що реставраційна справа була довгий час занедбана на теренах майже всієї України, вони змогли це, знайшли сили і відкрили цю майстерню. Завдяки майстрам врятований золотий фонд давньої ікони того краю. І сьогодні вони вважають це і своїм надбанням, і надбанням громадськості, і журналістського складу цього регіону, що ця виставка презентується належним чином. Інше, що ми для себе відкрили, що, ви знаєте, музейники – це люди, які знають, як це має бути, як це має бути подано. І найголовніше, яким чином і які технічні засоби новітні мають бути задіяні для того, щоб це виглядало яскраво, для того, щоб зацікавити людей. Розумієте? Інший приклад наведу. Для мене стало дивом, що, не знаю, я журналіст з досвідом, але виходить через інтернет, навіть переглядаючи презентацію в 3D, я не змогла уявити, наскільки шикарним, наскільки, я не знаю, багатогранною буде експозиція музею Гуцульщини Покуття в Коломиї. До речі, зараз, от, можливо, навіть цими от хвилинами, в Польщі презентують наш фільм по Коломиї, бо Ярослава Ткачук, це директор музею, вона в Польщі з великою делегацією презентує виставку «Відмінні одягом». І, до речі, це просто, знову ж таки, так, інформація на розсуд певний. Не лише виставку, а ще й роботи провідних молодих майстрів України, конструкторів одягу, які створили ці роботи на базі найдавніших зразків вишивки і одягу, які зберігаються в музеї Гуцульщини і Покуття. Тобто розумієте, які цікаві речі? От. Я вже не кажу ромни. До речі, зараз у нас рядом, поруч зі мною, завідувач цього музею. І знову ж таки, просто посилаюся на певний досвід. Я знаю, що маска Клода Тараса Шевченка знаходиться в Києві, в поштовій церкві, так? І раптом, уявляєте, я приїжджу, приїздимо ми в Ромни, і я таку ж бачу там, не кажучи вже про торбан Шевченка, виявляється, такий є, а
нам дуже часто кажуть, що ця панська бандура, вона майже зникла, відтворити її дуже важко. Це такий мазепин інструмент, скажімо так, здебільшого з ним пов'язується. А тут ми раптом знаходимо торбан Шевченка. Ну, вже не кажучи про Євангеліє, так, Калнишевського. Це просто святиня, яку варто побачити на власні очі. Розумієте? Це просто дива. І насправді багатьом експонатам, і це не просто слова, повірте, могли б позаздрити провідні музеї світу. Розумієте? Якби це було, були б шикарні виставкові площі, належне освітлення, так, як це має бути. Розумієте? І якщо ми кажемо тут про музейництво в Україні, я ще раз хочу акцентувати на тому, що ці люди розуміють, як це має бути. Але питання навіть не в коштах, хоча і в них в першу чергу. В ставленні, нашому ставленні до музейної справи в Україні. Так? Дякуємо, пані Світлано. І дійсно, ми вже підкреслили, і пані Світлана згадала, що одним із фільмів, який сьогодні вже підготовлений, наряду з Сумським краєзнавчим, Сумським художнім музеєм, Івано-Франківським краєзнавчим, ось музеєм в Коломиї, писанки є, і Ровенський краєзнавчий музей, один теж із музейних закладів України, який володіє унікальною колекцією. І в нас сьогодні присутня на прес-конференції завідувач цього музею, яка розповість про от співпрацю вже спілки і авторів проєкту із участь в цьому проєкті. Будь ласка. Спасибі. Оксана Голуб. Знаєте, в першу чергу я хотіла б сказати, що я і від імені всього Роменського колективу Роменського музею хотіла б подякувати всім організаторам цієї важливої акції, виконавцям цього проєкту за цю унікальну можливість, яку ми маємо, презентувати свою збірку широкому загалу, показати всій Україні і не тільки, якими скарбами володіє наш музей, якому у 2008 році виповнилось 90 років. Складний шлях пройшов Роменський музей, сповнений злетів і падінь. Його історія розпочалася в 1919 році, коли в Ромні було створено Товариство захисту пам'яток старовини. І у витоків музею стояли такі відомі постаті в українській культурі, як Микола Омелянович Макаренко, видатний археолог, мистецтвознавець, художник, музеєзнавець. Лише такі факти, до речі, він наш земляк, він є уродженцем Роменщини. І лише навести про нього декілька таких фактів, що саме він першим почав дослідження Городища, Слов'янського городища, монастирища на території Ромену, і ним була введена в обіг романська поняття романська археологічна культура на основі результатів цих досліджень. Він був одним із засновників і першим директором музею західного і східного мистецтва в Києві. І саме він в 1934 році активно виступав на захист Софіївського і Михайлівського Золотверхового собору. І він єдиний, який хто не підставив свій підпис під актом знесення Михайлівського Золотверхового собору. Вибачте, я хвилююся дуже. Завдяки йому формувалася колекція музею. Він опікувався тим, щоб до фондів надходили вироби декоративно-житкового мистецтва, щоб до бібліотеки надходили видання, наукові видання Української академії наук. Завдяки його сприянню фонди музею поповнилися художніми роботами українських майстрів Івана Єжакевича, Тимофія Сафонова. Їм були передані скульптури Лансере та французького майстра Гудона. Разом із співробітниками музею він проводив розкопки в 20-х роках минулого століття на території міста, і завдяки цьому фонди музею поповнились цінними археологічними знахідками.
Серед засновників музею був і видатний скульптор, режисер, кінодраматург Іван Петрович Кавалерідзе, знову наш земляк, знову ж уродженець Романщини. Про це він згадував пізніше в своїх спогадах, як активно долучався до роботи по облаштуванню і створенню молодого, але такого потрібного на той час музею. Чому саме наш музей? Тому що саме в нашому музеї зберігається найстаріше друковане видання Сумщини, Литовський статут 1588 року. Щоденники, які вели науковці в ті часи, розповідають про історію його виявлення. В 1923 році його приніс до музею Михайло Андрійович Жовтобрюх, молодий вчитель із села Попівщини, разом із підручником із арифметикою Магницького. Саме за таким підручником навчався Михайло Ломоносов. І ось ці два раритети потрапили до фонду краєзнавчого музею. А згодом цей молодий вчитель став відомим в Україні філологом, автором книжок, автором підручників з української мови для вищих навчальних закладів. В нашому дуже цікава історія, як до музею потрапив справжній 200-літній чумацький віз з підвагою і мазниці. В 1925 році перший директор музею, краєзнавець, вчитель, педагог Михайло Максимович Семенчик побачив його на одному із ярмарків в Ромні і швидко провів збір коштів серед науковців музею, і таким чином був викуплений цей віз, який сьогодні є окрасою експозиції музею. Саме в нашому музеї зберігається славетне Євангеліє, видане на кошти Петра Івановича Калнишевського, останнього кошового Запорізької Січі, знову нашого земляка, уродженця села Пустовітівки на Романщині. Він подарував його своїй рідній Троїцькій церкві в своєму рідному селі. І це Євангеліє по праву називають святинею і шедевром українського золотарства XVIII століття. Духовним оберегом Сумщини, духовним оберегом Ромену і всього краю по праву вважається картина, створена українським художником XVIII століття Григорієм Стеценком, який народився в Ромні, а потім був придворним художником у гетьмана Кирила Розумовського. Широкому загалу вона відома під назвою «Руменська Мадонна» або «Богоматір». Вона довгий час знаходилася у Святодухівському соборі, місцевому храмі Ромен. І в 30-ті роки, коли йшла активна, всі ви знаєте, боротьба із релігійним культом, коли закривалися і руйнувалися церкви, то цей шедевр потрапив до музею. Звичайно, треба згадати про торбан, що належав Тарасу Григоровичу Шевченку. З ним теж пов'язана цікава історія. Шевченкові подарував його воронежський лікар Сербінович. І довгий час панська мандура, як ще називали торбан, належав великому кобзарю. Незадовго до своєї смерті він передав його Григорію Вашкевичу, з яким познайомився у Петербурзі. А Григорій Вашкевич був теж родом із Романщини. З 1907 року він проживав на своєму хуторі Шумське під Ромнами, і в нього зберігалась величезна колекція особистих речей Тараса Шевченка, його світлини, його рукописи, і серед цієї колекції був торбан. Коли в Ромні відкривався в 1918 році, відкривався перший у світі монументальний пам'ятник Тарасу Шевченку, автором якого був Іван Кавалерідзе, під час відкриття виступав місцевий кобзар Мусій Олексієнко, і його виступ настільки вразив Григорія Вашкевича, що він тут же ж подарував торбан руменському кобзарю. А в 1936 році Олексієнко передав торбан до нашого музею. Знаєте, я, мабуть, би довго ще могла розповідати, тому що кожен експонат – це своя історія, кожен експонат несе в собі відбиток епохи, є тією ланкою, яка з'єднує минуле із сьогоденням. Звичайно, краще раз почути, ніж
раз побачити, ніж 10 разів почути. Тому я всіх запрошую відвідати наш Романський краєзнавчий музей, в якому представлені багато експонатів, які розповідають про історію не лише Романщини, але і відтворюють героїчні сторінки минулого українського народу. І є в нашому музеї, звичайно, заповітна у всіх науковців музею, всіх працівників музею, заповітна мрія. Це от нам не вистачає, звичайно, зараз коштів. У нас є дуже гарна команда, колектив, який хоче працювати, який, як говорить Світлана, знає, як це робити. Нам потрібен капітальний ремонт приміщення, нам потрібне оновлення експозиції. Я впевнена, що тоді Романський краєзнавчий музей достойно буде презентований і в Україні, і за кордоном, збільшиться кількість відвідувачів, збільшиться кількість людей, які будуть захоплюватися історією українського народу і в усьому світі її пропагувати. Дякую за увагу. Дякуємо, пані Оксано. Дійсно, це теж одне із завдань проєкту, щоб показати це багатство. І таких музеїв, як Романський, унікальних в нас в Україні, от якраз близько 500, і кожен із них – це історія людських доль, це історія нашої культури, нашого минулого. І дійсно, історія унікальна. І привернувши увагу громадськості, хотілося б, щоб і держава також активно підключилася до вирішення таких нагальних проблем, пов'язаних із матеріально-технічною базою музею. Це безперечно. Це теж є одне із завдань нашого проєкту. В контексті підготовки цього проєкту ми звертаємося і продовжуємо звертатися до відомих музеєзнавців України, а вже підготовлені інтерв'ю і з Петром Тимофійовичем Троньком, Михайлом Сікорським, на жаль, на сьогодні вже які відійшли, покинули нас, але зробили надзвичайно великий внесок в розвиток музейної справи України. Готується інтерв'ю із героєм України паном Возницьким, який є відомим музеєзнавцем і в Україні, і в світі, в Західній Україні. І була презентована участь і Нелі Михайлівни Куковальської, вона теж один із експерт нашого проєкту, але почувається не зовсім добре і сьогодні її нема з нами. І також ми звертаємося постійно і співпрацюємо тісно із Сергієм Анастасійовичем Гальченком, який теж в музейній справі України зробив надзвичайно багато і продовжує робити. І сьогодні він вже як експерт нашого проєкту присутній тут. Ми просимо вас до слова, пане Сергію. Дякую. Мені дуже приємно в такий урочистий святковий день брати участь у цій прес-конференції. Я сьогодні зайшов до Національного музею Тараса Шевченка, мого рідного музею. Але там іде підготовка до завтрашньої ночі в музеї. Для мене музейника старшого покоління, або як нас зараз називають молоді музейники, але дуже активні, які засвоїли музейний менеджмент, нас називають музейними ступорами. От я сміюся, звичайно, із такого визначення, бо я віддав цій справі не багато, не мало 40 років. Я коли оглядаюся назад, я згадую, це не те, що центнери, а тонни, кубометри архівних матеріалів, музейних експонатів. І все це лягло в музейній колекції. Тому я себе називаю повноправно, як кажуть, я державний колекціонер. От. І коли мені, наприклад, створився музей Олександра Олеся у Білопіллі на Сумщині, то я, як завідувач відділу рукопис в Інституту літератури, прийняв таке рішення, погодившись з начальством, передати навіть меморіальні речі Олександра Олеся, які були перевезені із Чехословаччини, з-за кордону. Там є і Пенсне, і Олівець, і Гребінчик. Бо в музеї, на моє таке тверде переконання,
Музеї – це не ілюстрація до якихось подій, до історії. Кожен музей, кожен експонат у музеї повинен бути відкриттям. От. І коли я працював у музеї Тараса Шевченка і писав, до речі, його статут, то перше положення було, що це науково-дослідна і науково-просвітницька установа. Я боровся з тим терміном, як я називаю, ленінських кімнат. Кому потрібна ілюстрації до академічної біографії Шевченка? Ні. От. І тому, а музей володіє 80-тисячною колекцією експонатів, яких ніхто ніколи не бачить. Тому хай буде це, так би мовити, стаціонарна експозиція, а оце змінна експозиція. І відвідувач повинен знати, що ось оця акварель Шевченка експонується у травні 2012 року, оскільки термін експонування акварелей дуже обмежений і є періоди відповідні, то наступного разу оця акварель «Пожежа в степу» буде експонуватися вже в червні 2017 року. От. І коли я їжджу по музеях наших, то я завжди цікавлюся, ну, експозиція – це, звичайно, цікаво, а яка фондова колекція? От. І мої колеги коли сказали на ці зміни експозиції, так нам що, треба щомісяця вивчати нову екскурсію? Ну, звичайно. А учитель щодня нові уроки дає у школі. От, і в нього навантаження зовсім інше, ніж у науковця Національного музею Тараса Шевченка. Тому ну, це стосується, може, таких великих музеїв, які накопичили колосальні скарби. Але так чи інакше, вони повинні їх періодично показувати. Я впевнений, що кожний шевченколюб, киянин чи гість з Києва, він би знав, що от щомісяця у музеї Шевченка якісь експонуються нові, тобто ті твори, які практично ніколи не експонується. Так і в музеях і краєзнавчих, і народних, і шкільних, і приватних навіть музеях. Я не хочу називати, наприклад, один музей, куди я минулого року до зустрічі їздив. У них у фондах є прекрасні експонати. Але чомусь вони виставляють експозиції. Я пригадую, ми подарували їм кольорову ксерокопію там, малюнки одного класика. Але вони кольорову сховали десь туди, поставили чорно-біло. Ну, хіба це магніт, який притягне відвідувача? Та ніколи в житті, як кажуть, воно не буде магнітом. От, я свого часу, кілька років тому, причетний до перевидання такої збірки Петра Куриного «Український музей». Це Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник. Я знаю, що мав би повернутися вже архів Куриного із Америки. Там є і другий, і третій випуск. Що цікаве в тому збірнику, який я читав, напевно, років десь 40 тому, от, коли працював в архіві музею літератури і мистецтва, там колосальна інформація про оті музейні колекції, які формувалися в 20-х роках. Чи Уманський музей, чи Білоцерківський, чи Роменський. От, і то сьогодні золота інформація. Сьогодні ж, ну, добре, що є в інтернеті, добре, що є сайти в музеї, але мені здається, що оця науково-дослідна робота, вона ще не на такому належному рівні проводиться. От, ну і ще кілька днів тому я був у Донецьку, ми їздили туди в справі музею Василя Стуса, який був у Горлівці, зараз його вже згорнули, от, тому що його фундатор не може більше утримувати, це приватний музей, який фундатор хоче подарувати державі. А держава чи те певні умови такі ставить. От, врешті-решт, ну, коли мені щось дарують, навіть якщо є проблеми з збереженням цього подарунку, я повинен, як кажуть, з честю і гідністю прийняти цей подарунок і забезпечити його не тільки зберігання, а і експонування. Я думаю, що музейний фонд України надзвичайно багатий. І, на мою думку, що дуже прикро, спасибі керівникам Національної спілки краєзнавців і за той конкурс, який проводили 2 роки тому, і до кого я причетний в якійсь мірі, Членом журі був Сергій Анастасійович. Оці шкільні музеї, оці народні музеї,
Вони сьогодні є першоджерелами. Бо як можна написати нову історію міст і сіл України, коли ми не бачимо, не маємо тих першоджерел? От я перед Днем Перемоги у своєму рідному селі Кустові, Тимиронівського району Київської області, поїхав провідати ветерана війни, єдину в Україні зенітчицю Уляну Сергіївну Онуча. І я побачив ще і в неї, ну, її фотографії військові, побачив її родича, кавалера Георгіївського Хреста, якого розстріляли в 37-му році за це. І в мене виникла ідея, вже її озвучив, що люди добрі, є якийсь там при школі музей, давайте створимо ще чи музейну кімнату, чи залу. Історія нашого села, історія 20-го століття у фотографії. Бо я пригадую, які були фотографії, висіли в кожній оселі, і дореволюційні, і 20-х роках, у цих народних строях. І вже десь 40-ві роки з'явилися ці куфайки, кірзові чоботи. Немає отих присутніх на фотографіях, на документах вишивок. І тому сьогоднішня роль районних, чи як вони називаються, сільських, народних, ну як ми їх не називаємо, це роль їхня виняткова. От. Звичайно, всім повинні керувати фахівці. Ну, якщо немає, що таке професіонал, музейний працівник, ним не народжується. Десь там в Інституті культури є така спецкурс чи то спеціальність, але кожен історик, кожен філолог повинен бути уже до деякої міри музейником. І, напевно, Міністерство освіти повинно включити в університетах таку спеціальність, хоча б факультатив якийсь. От, бо мені прикро, коли я приїжджаю, справді гарна школа, гарний музей, прекрасне село, але дивлюся, а документи, краще б, може, їх і не витягали на люди, їх поклали, і вони вже вмерли. Вони полежали 10 років у вітринах, уже вицвіло чорнило, вицвіли печатки. Ще я бачив в одному музеї, колись вхопився за голову, але ж іноді не можна сказати колегам своїм, що люди добрі. Повісили пергаментну грамоту, ну десь 15 століття у приміщенні біля кафельної печі, яка опалюється газом. Можете уявити собі стан. Я знаю, що таке пергаментний документ і як складно і дорого його реставрувати. Тому сьогодні я, на жаль, не захопив один рукопис, копію українського видатного поета Грицька Чупринки, який десь на початку 1910-х років був у Катеринославі і відвідав музей поля Яворницька. Йому показували експозицію, і цей поет надзвичайної сили, він написав такий вірш, я пригадую тільки початкові і кінцеві рядки, що «Схились уважно в храмі Клії, храм Клії, храм історії». І такі рядки: «Не раб ледачий і лукавий створив культуру з кремінця». Це він, поет, побачив, що це за цим історія. От і початки народження мистецтва і такого іншого. Дякуємо. Прошу. Дякуємо, Сергій Анастасійович. Дійсно, сьогодні музеї, маючи таке багатство, історико-культурне надбання людства, наших минулих поколінь, стоять перед завданням зберегти, передати його достойно. І це мають робити фахівці-музейники, сьогодні день яких ми і відзначаємо, і шануємо, і ставимо ті проблеми, які стоять сьогодні перед музеями. І приміщення проблеми, і фінансування, і фахового рівня кадри, підготовка кадрів музейних працівників, і в сучасних таких уже тенденціях підготовка експозицій. Все зробити для того, щоб відвідувач прийшов до музею і вийшов звідти уже дійсно наснажений такий і пишався тим, що належить до великої і потужної глибокої культури. Це коротенько про наш проєкт. Тепер, будь ласка, якщо виникли якісь запитання, конкретизувати щодо нього, якісь питання, будь ласка, ми вас слухаємо. Скажіть,
всього 500 музеїв, правильно? Так. 458, біля 500, так. Да. Угу. Які з них відсоток іде сільських музеїв, і хто зараз ними взагалі переймається? Хто їх фінансує? Є такі, що зовсім позакривалися, порозвалювалися. Так. Можна я потім додам? Добре, будь ласка. Я головну тенденцію скажу, що дійсно цифра, яку ми називаємо 458 музеїв, це державні музеї. В основному це краєзнавчі, художні, історичні музеї, археологічні, меморіальні музеї, державні. Але в Україні сьогодні понад 6 тисяч саме громадських музеїв. І оці громадські, або як ми ще називаємо, народне музейництво, звичайно, більша половина, це 4 десь і з половиною тисячі, це музеї в школах, в освітніх установах. Це в основному сільські музеї. І от та тенденція, яка прослідковується активізації відродження таких музеїв на початку 90-х, ми сьогодні, от якраз проводячи цей конкурс, і спостерігали, коли в селі історія села, історія хліба, музей, історія там ікони сільської. Тобто це в основному громадські музеї, слід сказати, опікуються з ними і вони звертаються, звичайно, до районних музеїв. От сьогодні, зокрема, в Івано-Франківську, в селі Лолин, існує унікальний музей громадський, сільський, першого кохання Івана Франка. І Ольга Рошкевич його. І там уже він працює більше 10 років. І стояли питання, спілка опікувалась тим, щоб перевести їх до районного музею. Але і фінансові якісь там, скажімо так, формальні перипетії. Сьогодні ми знайшли можливість в центрі розвитку краєзнавства і учнівської молоді цей музей, щоб опікувались, тому що щоб була і методична своя певна підтримка, і допомога, і фінансова, тому що люди в основному в сільських музеях працюють на ентузіазм. Це тільки от люди самі свої кошти, як от Сергій Анастасійович згадав цей музей Василя Стуса, який робив пенсіонер, він 200 тисяч своїх коштів, ну, так би мовити, залучаючи отакі дружніх, вложив цей музей Василя Стуса. І сьогодні його от передають, роблять таку кімнату меморіальну Василя Стуса у бібліотеці. Меморіальна – це частину музею Тараса Шевченка в Донецькій обласній бібліотеці імені Крупського віддають під музей Василя Стуса. А державних програм, які підтримку саме сільських музеїв? Таких, на жаль, програм сьогодні не започатковано. І в основному це оті стосунки музейників державних музеїв, які за власним, ну, скажімо, з ініціативи власної, за зверненням працівників таких, ну, людей, які ініціювали громадські або ці сільські музеї, допомагають і в експозиції, і в зборі експонатів. Це дуже цікаве запитання. Чому? Тому що я говорив і не перестаю казати те, що, ну, наприклад, у Франції на півдні біля Мужена по суті, знищили оселю Володимира Вениченка. Ми мріяли, і наші українці в Америці мріяли, що там буде музей Вениченка. Держава не подбала про це. А поруч за 20 кілометрів функціонує музей Буніна на кошти уряду Російської Федерації. Тому я і кажу, що добре, що коли я приїжджаю у Петербург і йду в академію, щоб мені показали майстерню, помешкання Тараса Шевченка. Це роблять люб'язно і все так. Але я вважаю, що уряд наш повинен подбати про утримання і музею у Шевченка, і в Петербурзі, можливо, і на Мангешлаку, хоч у Казахстані, мені так кажуть, що в прекрасному стані музей. Чи, наприклад, в Оренбурзі я був, музей Гауптвахта Шевченка. Тому це дуже держава, це такі мініатюрні, мізерні, це нікчемні кошти на утримання таких закладів, їх не так багато. От, я бачу в областях чи в таких містах великих, видають багатющі розкішні книжки, щоб дарувати гостям. Вони здебільшого ялові, як я кажу. Там інформація тільки показуха одна.
От, як я, наприклад, що видать збірку, якусь унікальну збірку про поета Сосюра, про його перебування в Лисичанську з добіркою віршів, це була візитна картка. От, чи на, ну, про будь-яка місцевість, чи про Ромни. Це, кожне село, це як магніт, який тягнув мене ще з тих радянських часів, бо я багато знав про історію цього музею, про фондову колегу. Ну, не багато, а дещо знав, не стільки, як ви. От. Коли не буде десь в сільській раді прописано кошти хоча б на утримання одного співробітника, бо музей – це ж не тільки ось висить експонатура. Облік, відповідальність – це найточніша бухгалтерія має бути. Прийнято, зафондовано, збережено, проекспоновано. Я пригадую, як перевезли колосальний архів і бібліотеку і меморіальні речі Уласа Самчука з Канади, і їх рукописний фонд і раритетні видання залишились в Інституті літератури імені Шевченка, Уласа Самчука. А найцінніші експонати, дорогоцінні картини, меморіальні речі передали у село Тилявку в шкільний музей. Я знаю людей, які їздили не раз, не два туди, і ну що, приїдуть, поцілують замок, якщо це особливо влітку. Не може бути це безхознище, безгосподарність. Тому справді, очевидно, і Національна спілка краєзнавців, і Всеукраїнська асоціація музеїв повинні виступити з ініціативою, бо в законі про музей, музейна справа, немає такої статті. Там чи лише буде... державні музеї надають науково-методичну допомогу. Науково-методичну. Але, я ж повторюю, це мізерні кошти, де є вже створений музей, чи при школі, чи при заводі, чи при, ну, де будь-якій. От. І так само, як і колекції, приватні музеї, вони мають надавати, я так вважаю, от, звіти, реєстри своїх експонатів. Ну, це, кажуть, власність то приватне, але це національне надбання. Кожний музейний чи архівний документ – це власне чи державного музейного, чи архівного фонду. Просто додам, як свідок. Випадки бувають різні. Але нам довелося з чим стикнутися. Ми приїхали до Івано-Франківська. Там дуже міцна, потужна краєзнавча організація. Є такий Михайло Косило. І він просто, коли я, от, дякую журналісту, бо то питання, просто класне питання, про сільські музеї. Я також спитала, кажу, а сільські музеї як? Він каже, ти знаєш, я... Хочеш, поїдемо і покажу тобі. І ми приїздимо в Саджаву. Є таке село. Так от там досвід який? Вони виступили з ініціативою. Це був директор школи. От що таке особистість? Він каже, давайте створимо сільський музей. Бо є відповідальність за історію, за надбання наших предків. Тобто от є людина, навколо неї стрижень, навколо якої стала крутитися ця справа. Все село... От по хатах вони знайшли, що, а зазвичай це як? Ну от було бабусине, наче й зберегти, а повісити як от? Так нікуди. А де? А от така скриня, а поставити? Та наче не вписується. І от там шикарний сільський музей. Звичайно, директор каже, це не просто так. Кожен тиждень приходять люди і дивляться, а чи не пропало щось звідси, а чи все знаходиться там. Тобто... Виявляється, бережуть так, і от такими спільними зусиллями, кажу, ну просто, просто так, душа радіє. Сільські музеї, громадські музеї, це є? Саджава. Село Саджава. Я ось був у селі, де на Полтавщині школа імені Вернадського. І який там у школі багатющий музей. Там, коли відкрила завідувачка скриню, то я думав, що просто скриня для інтер'єру. Та ні, вона набита. Набита там стільки речей, вона повна, переповнена просто. І все це на обліку. Бо якщо немає обліку, то немає музею. Так, саме от якраз і цей все перший всеукраїнський конкурс теж показав, які багаті от колекції саме сільських народних громадських музеїв. А немає такої статистики, наприклад, там 5 років тому було стільки музеїв, а зараз.
Так, оце якраз ми даємо статистику на сьогодні, тому що дуже багато музеїв, їх було десь близько, ну, скажімо так, 10 тисяч за радянських часів, більше громадських музеїв, свій пік, вони мали в 60-ті роки. Але це була така, знаєте, теж ідеологічний такий крок для того, щоб партизанської слави, партійних, дуже багато кімнат комсомольської історії, такого ідеологічного характеру були музеї, які, звичайно, за часів незалежності просто самі зникли. В великій мірі вони не мали такого, скажімо, оригінального, автентичного матеріалу. Були вирізки газетні і так далі, і так далі. Але от уже за часів незалежності кількість їх зменшилась, в деяких почали відкриватися от зовсім нові музеї, ми вже кажемо, із села. Громадськість активно почала виходити і в школі, пов'язані з особистостями, яких тільки, скажімо так, відкривають, чи то там певними обрядами етнографічного характеру музейні колекції, тематика їх змінилася. От, то, звичайно, зараз от ми володіємо такою статистикою. І взагалі громадське музейництво – це є, знаєте, таким активним проявом активності громадянського суспільства в Україні, яке безперечно є. І ото якраз… І музейна справа і представляє нам актив, скажімо так, роль громадськості у збереженні культурної спадщини через громадські народні музеї. Тобто 600 музеїв, які точно діючі? 6000. Понад 6000. 4,5 тисячі, десь близько 4,5 тисячі – це музеї в освітніх закладах, в школах, в університетах, в коледжах. От. І, звичайно, от такі музеї в селах, які дуже цікаві музеї. От, наприклад, у Львівський музей шкільний отримав, сказали за експонатуру, перше місце в нас у конкурсі. Унікальні особисті речі Андрія Шептицького зберігаються в шкільному музеї. Тобто це може позаздрити будь-який державний музей національний. І так багато інших речей археологічних, трипільської культури і так далі. Тепер, ведучи мову про наш проєкт, роботи у нас ще дуже багато. Це да, лише 10 програм. Звичайно, так. Конкретніше розповісти про цей проєкт, скільки знято фільмів, де саме знято, скільки планується, значить, коли його планується завершити? Перший фільм – це загальна презентація. Перший фільм – історія музейної справи в Україні, яка окреслила взагалі, ну, виникнення цього поняття, характерні риси тенденції виникнення та розвитку цієї справи на теренах України, трагічні сторінки 30-х років. Ми згадаємо Павла Потоцького, це генерал російської армії, який привіз сюди, здається, чи 70 музеїв, вагонів. Декілька потім. Кілька вагонів сюди, а в результаті це було лише 7 папірців опису загального з того, що залишилось. Він був репресований в сенсі того, що він був репресований і помер під стінами. Під стінами, да. Так, дуже трагічна доля. І потім ми просто... Перший фільм знято. Так, це була певна класифікація від Платару. Коли його було презентовано? Значить, дозволю. Він вийшов минулого року і був презентований на каналі Всесвітньої служби українського телебачення і радіомовлення. Він після того ми поїхали на це північ України, це Сумська область, де знімали ми Краєзнавчий Сумський музей і Художній музей. Виявилося, що ця збірка до революції належала одному музею, потім була розпорошена, і тепер це два музеї. Кажу, з колекцією такою, що багатьом експонатам може позаздрити провідні музеї світу. Якщо це художній музей, це Хруцький, це шикарні натюрморти, які зараз зазвичай зберігаються лише в Білорусі. Якщо краєзнавчий музей, то це, ми знаємо, це Сумська область, це Дініс Давидов, це Охтирські гусарські полки. Там є на що подивитися, чому здивуватися. Звідти ми попрямували до Ромен. До речі, маю сказати, що в світлі ювілейних дат Шевченкових там є справді журналістам на що подивитися, там є захалявні зошити, так вони презентуються у вас там в захалявні. Угу. Є маска посмертна, є торбан Шевченка. Чи захалявні зошити? Це факсимільне видання. Ні, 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 ні. Факсимільне видання. Ми ж не презентуємо. Посмертна маска і торбан Шевченка.
І насамперед це Євангеліє Калнишевського. Це справді пані Оксана вже сказала. Так, це духовня святиня оберег. Я перераховую все. Це давній Галич. Давній Галич, він відмінний тим, що це майже всі його експонати під відкритим небом. Так? Це ми зняли Коломию. Так, це ми зняли Коломию. Тобто це по кожному, майже по кожному з експонатів. Ми зняли Коломию, це музей писанки і музей Гуцульщини і Покуття. Це величезна збірка. І... Да, я хочу сказати. Писанка у нас ще також якраз Коломенський музей. Дозвольте, да, скажімо, я так, скажу зараз. Нас чекає. Дійсно, проект. Можете нам стидно сказати просто кількість. Зараз я хочу якраз сказати. А скільки знято? Ні, скільки музеїв, скільки знято? Ну це близько, це близько 15 музеїв знято. Близько 15 музеїв. Вийшло, кажу, це 7 програм, 20-хвилинних програм. Це, чому 20-хвилинних? Багато хто питає, а чи можливо от, збірку презентувати в форматі 20-хвилинної програми? Ну тут просто виникає питання, яке? А чи будуть не фахівці дивитися 30-хвилинну програму? Можливо, колись ми справді будемо готові дивитися такі програми, і дивуватися, і радіти душею і серцем. Це сім програм поза отого фільму? Це ті сім програм, які вийшли в ефір, які побачили ефір. Це сім програм. І ще скільки ви плануєте? Значить, дозвольте, так. Да. Проєкт багаторічний, дійсно тривалий. Чому? Тому що сьогодні ми на перший етап готуємо, як вже сказали, в основному це музеї краєзнавчі, історичні і художні. Ну, вже якщо там історія краю Гуцульщини або художні, який вже відпочкувався від краєзнавчого музею. Але ідея така. Історія музейної справи, вона починалася на початку 19 століття. Це музеї Феодосія, Миколаїв, Півдня, Херсон. Далі ми хочемо показати музей період становлення, пов'язаний із київськими, харківськими, Дніпропетровським музеєм. Далі період репресій, які, от, наприклад, в Дніпропетровському музеї, там в Житомирському були винищені буквально всі кадри фахівців. Музей, період Великої Вітчизняної війни – це нищення музейних збірок. І той же Вінницький музей, який постраждав, той ж Київський музей, які постраждали. Музей вже післявоєнний період – це та ідеологізація Львівського музею, коли вилучалися і два дні горіло печі, в печах спалювали і ікони, і картини, і портрети гетьманів, і Полтавський музей, які вилучалися ці при... І вже період незалежності. І тому ми хочемо простежити оцей розвиток історії музейної справи через музейні колекції, показуючи історію цих музейних збірок, людей, які були причетні. І, звичайно, тому триватиме цей проєкт. Ми плануємо до 18-го року, може це буде до 20-го, тому що пов'язано з коштами, які ми сьогодні, і маємо надію, що і ця наша прес-конференція, вона буде сприяти поширенню інтересу і людей, меценатів, спонсорів, які розуміють, що вклавши гроші, кошти в цей проект, ми зможемо відкрити і українцям Україну, і світу Україну. І тому от показати історію музейної справи через музейні збірки. Можна сказати, що ви звертаєтесь до меценатів підтримати цей проект. Звичайно. Це може бути ідея вашої прес-конференції? Так, може. І в тому числі і українців відкрити широкій громадськості, от той інтерес ще раз активізувати, щоб люди пішли до музею. Ви самі бачите, що кожен музей, сьогодні тільки Роменський, сьогодні деякі ескізно прозвучали, а кожен музей має надзвичайно багатий такий спадок історико-культурний, духовний. Ще, будь ласка, запитання. Ще Сергія Анастасія. Ви почали цю фразу, що ми, Асоціація музейних працівників і Національна спілка краєзнавців, маємо ініціювати щось таке законодавче. Ну, звертатись до Верховної Ради, щоб в бюджеті, державному бюджеті було прописано
пункт такий, що надання матеріальне, чи як там, ну, сформулювати. Підтримка, да, чи коли формуються місцеві бюджети. Ну, я знаю, наприклад, ось нещодавно у Миронівському районі в селі Карапиші відкрито сільський краєзнавчий музей. От, там хоч і півставки, але є для учителя, філолога, яка творила цей музей, яка проводить екскурсії, яка займається, ну, врешті-решт, все вона перепрала, перепрасувала, всі ці рушники, весь одяг довела до експонабельного вигляду його. От, тобто, очевидно... Я зрозуміла, а як це технічно робиться? Яким чином будете ініціювати? Ну, звернемося, щоб було чи надано право, чи зобов'язано органи місцевої влади от, використання коштів на підтримку музеїв. Ну, звичайно, це один із аспектів тільки, мабуть, тієї програмної діяльності в музейній сфері, які і музейним громадським організаціям, і музейним працівникам, і таким от Національній спілки краєзнавців України слід уніфікувати, опрацювати і подати на Кабінет міністрів України, щоб це було дійсно дієвим таким державним кроком у підтримці. І ми бачимо, державні музеї потребують такої підтримки, ну і сільські громадські музеї також. Це може бути різна практика, чи це сільська рада підтримує, чи це як шкільний музей і отримує якусь ставку працівника. Навіть якщо кошти має сільська рада чи районна рада, то вона не має права використати ці кошти, бо не цільове використання. Але щоб було законодавчо прописано під пункт такої-то статті, от, утримання, ну, відповідно, такі заклади культури, там на дитсадки є, на школи є, а на музеї немає. І щоб не було не взагалі так культуру, там, культуру, сферу, побут культури, але щоб було конкретно. На музеї сільський. А те, що музеї повинні бути у селах, при школах чи де там загодно, це однозначно, бо якщо за оці широки не дозбираємо, я знаю, які рейди пройшли вже, на жаль, в моєму селі, позабирали дорогоцінні ордени від якогось там музею, позабирали вже, порозкрадали, коротше кажучи, тому що місцева влада і вчителі проспали. От. Були, забрали такі вишивки, були, знаю, ткацтво було таке в моєму селі, рушники. Бачите, не тільки в сільських музеях, а навіть з Києва, і центральні музеї. Це є проблема дійсно, і тому увага до музеїв, підняти їх на рівень таких вагомих закладів не просто культури, а духовних основ нашого суспільства, мабуть, це стоїть завдання і наших громадських організацій, і музейників, і засобів масової інформації. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні відгукнулись на наше запрошення. Гадаємо, що вже коли ми будемо продовжувати такі презентації,